кача, бо ти синій. Плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача, бо ти синій, плине кача. Кача, бо ти синій, плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужі.
краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберут ми чужі люди, виберут ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине кача у поті сині, плине кача у поті сині. Кача поти сині, плине кача поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Клята війна продовжується. Наш добрий сусід в лапках під девізом, що він прийде нас звільняти, нищить наші землі, нищить наші будівлі, спалює наш хліб, вивозить дітей, дорослих, за кордон до себе в Росію, хоче обрусити їх, забрати нашу віру, наше багатство і наше майбутнє. Натомість завозить сюди своїх русичів для того, щоб України не було як такої. Щоб це була Росія. І щодня ми просинаємось, лягаємо і молимося, звертаємось до Всевишніх. Зупини це кровопролиття. Нехай Україна живе. Нехай закінчиться ця війна перемогою України. Нехай не гинуть безневинні люди, які будують своє майбутнє.
А не ці дикі люди, які прийшли, не знають, що таке унітаз. У нас кожна дитина в дитячому садочку це знає. І вони прийшли нас навчити чомусь і звільнити від чогось. Сьогодні ми проводжаємо останній путь такого воїна Івана Карбовського. Народився Іван 1996 році в липні місяці. Корінний жашківчанин. Закінчив нашу школу Городищанську, номер 4. Здобув мирну спеціальність електрогазозварювальника. Зовсім молодий, міг працювати, створити сім'ю і розвивати ту саму Україну. Але взимку вступив до лав Збройних сил України захищати її, захищати нас із вами. Служив в артилерійському підрозділі, але в вересні 27 2023 року помер при виконанні службових обов'язків. Отакі от слова, просто закінчився життєвий шлях. Майбутнього немає цієї людини. Що залишається нам, тільки згадати, низько схилити голову і подякувати за те, що він загинув за нас із вами. Він загинув воїном Збройних сил України. Від вашого імені, від імені усієї громади, я сьогодні до мами звертаюся із словами подяки. Дякую вам за сина, за те, що ви народили, виховали його, викохали. І прийміть наші співчуття, що сьогодні так прикро, проводжаєте його в останній путь. Шановна громада, не маємо права забути кожного воїна, кожного, хто наближав перемогу, не дожив до неї. Вічна слава Збройним силам України, вічна пам'ять про Івана, слава нашій ненці Україні. На небеса уходять найкращі. На небеса уходять найкращі патріоти, просто солдати, друзі, які не злякалися від війни, які за покликом свого серця пішли на захист своєї батьківщини. Так судилося і сьогодні. Сьогодні ми проважаємо прекрасного солдата, прекрасного сина, товариша, друга, побратима в той небесний підрозділ, де знаходяться герої. Герої України, герої свого Жашківського краю, куди сьогоднішнього дня попав служити Іван. Шановна Світлана Петрівна, найщиріші слова співчуття, велика подяка, велика шана вам за сина. Він не злякався. Запам'ятайте, він дійсно герой, тому що він став на захист своєї країни. І ми будемо пам'ятати його вічно. Пам'ять буде жити вічно про таких героїв, як Іван. Слава Збройним силам України, слава захисникам Жашківщини і слава Україні! Плине качал поти сині, плине качал поти сині. Прийміть цей символ держави, пам'ять про те, що ваш син помер дійсно як герой.